Вітаю, до вашої уваги новини. У студії працює Марія Котенко. Стан водія Міцубіші, який вчора разом із чотирма пасажирами потрапив в аварію, важкий, але загрози життю немає. Про це повідомив лікар Андрій Зелінський. Сьогодні травмованого перевели із хірургічного відділення до хірургічної стоматології університетської лікарні. Тактика лікування буде вирішуватись, зважаючи на загальний стан хворого, стабільність, тому буде тактика вирішуватись комплексно з урахуванням інших спеціалістів профільних. Як розповів слідчий відділу розслідування транспортних злочинів Нацполіції області Олександр Марченко, поліцейські порушили кримінальне провадження за статтею 286 частиною 3 Кримінального кодексу України ДТП, що призвела до смерті двох і більше осіб. Суд обрав водію Міцубіші, який знаходиться в лікарні, запобіжний захід – тримання під вартою. Його затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Однією з версій, що розглядає орган досудового розслідування настання даної дорожньо-транспортної пригоди, є виїзд автомобіля Mitsubishi L200 на смугу зустрічного руху, по якій у той час рухався автопоїзд МАН. Аварія сталася вчора близько 16-ї години на трасі Доманово-Ковель Чернівці-Тереблече. На повороті до села Заруддя Збаразького району співробітники «Укренерго» на автомобілі «Міцубіші» повертались з місця виконання робіт. У машині знаходились старший майстер, троє електромонтерів та водій, повідомив речник обласної нацполіції Сергій Крета. Троє людей загинули на місці, одна людина померла в Збаразькій районній комунальній лікарні. Про це повідомив виконувач обов'язків головного лікаря цього медзакладу Валерій Суконік. 59 випускників 6-ї школи-ліцею імені Назарія Єремчука відзначили останній дзвінок на набережній Тернопільського ставу. Для випускників 150 учнів цієї школи танцювали танець, який готували півроку. Випускникам подарували каченят як символ дитинства. Вісьмом учням вручили поштові марки із їхнім зображенням за активну участь у житті школи та участь в олімпіадах та конкурсах. Одна з тих, хто отримав ці марки – Аліна Чепіга. Моя фотографія зображена і підписана «Україна» і школа-ліцей. Родичі маю за кордоном, буду відправляти їм залюбки. Я брала участь і в конкурсах, і створювала всякі організації. Більше про це дивіться о 17-й годині. Останній дзвоник сьогодні у 36 школах Тернополя. 11-й клас закінчують 1239 школярів, повідомила начальник міського управління освіти Ольга Похиляк. В області цього року 4571 випускник, розповіла начальник управління облдержадміністрації Ольга Хома. У Тернополі в Сінема-Сіті стартував 6-й Children Кінофест. Захід цього року приурочений кінорежисеру Чарлі Чапліну, повідомила координатор Яна Желябіна. Сьогодні показували першу кінострічку «Зоопарк». Всього для перегляду їх 7. Бачила її наша знімальна група. У залі Cinema City близько 160 осіб, серед них учні 7, 16, 24 і 28 школи. Для дітей цих навчальних закладів тут проходить свято останнього дзвоника. Мені тут дуже подобається, замість традиційного свята останнього дзвоника, ми приходимо сюди, щоб трішки розвеселитися і щоб було цікавіше. Такі заходи є незабутні і я буду пам'ятати про них ціле життя. Класний керівник 3-го А-класу 28 школи Оксана Яремчук каже, що вони другий рік підряд проводять останній дзвоник під час Children Кінофесту. Наша школа відійшла від традиційних першого дзвоника і останнього дзвоника. І завжди класний керівник придумує щось таке, щоб для дітей зацікавити. Тому ми сьогодні прийшли з дітками подивитися, надіюся, діткам сподобається. О 10-й годині розпочався показ британської кінострічки «Зоопарк». Це фільм про події 1941 року. Друзі вирішують з міста, котре потрапило під бомбардування німців, вирішують врятувати зоопарк. І слоненят, і тигренят. Що з ними відбувається? Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини.
Повний репортаж про шостий Children Кінофест дивіться сьогодні о 17-й годині. До Всесвітнього дня створення велоспорту тернопільські рятувальники сьогодні проводять велодень. Працівники служби їхали на роботу на велосипедах. Назар Гнатишин працює помічником начальника першого державного пожежно-рятувального загону Тернополя. На роботу їздить велосипедом близько року. О 12-й годині він долучився до веломарафону. Далі у сюжеті Анжели Шови. Назар Гнатишин проживає на вулиці Лисенка у Тернополі. Щоранку він бере велосипед, який на день народження подарували друзі, та їде ним на роботу в пожежно-рятувальний загін на вулиці Котляревського. Працює там 4 роки. Назар Гнатишин каже, з дому до роботи 1 кілометр. Цю відстань він щодня долає за 5 хвилин. Коли ти їдеш велосипедом, для тебе не існує ні пробок, ні заторів. А так як нас, знати, зранку на роботу автомобілем важко добратися, то велосипед – це актуальний вид транспорту для всього. Для поїздок, для активного відпочинку, так само для доїзду на роботу. У нас є однодумці в управлінні, які так само вважають, що велосипед – це дійсно є транспорт, а не забавка тільки для вихідних. І так само вони їздять на роботу велосипедом, беруть участь в різних велосипедних марафонах, в змаганнях. Речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін каже, учасники велопробігу мають подолати відстань 24 кілометри. Дата вибрана не випадково, адже 31 травня в світі вважається днем зародження велоспорту. Саме тому начальник управління полковник служби цивільного захисту Віктор Маслей виступив з ініціативою, щоб працівники установи на цей день відмовились від власного автотранспорту та пересіли на велосипеди. Планується, що працівники приїдуть на роботу на велотранспорті, а вже після обіду в рамках фізичної підготовки рятувальники, члени їх сімей, їхні друзі та пенсіонери і ветерани пожежно-рятувальної служби здійснять велопробіг шляхами області. В загальному довжина маршруту буде складати близько 30 кілометрів. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Майже 2000 осіб візьмуть участь у студентській милі. Забіг розпочнеться о 15-й годині з театрального майдану Тернополя. Як повідомив співорганізатор заходу Роман Гах, студентська миля закриває 14-ту літню всеукраїнську універсіаду. Цього року дана подія є загальноукраїнською. Вона проводиться спільно Міністерством освіти і науки України, Комітетом з фізичного виховання та спорту МОН України та Студентською спортивною спілкою України. Маршрут буде проходити з театрального майдану, вулиця Руська, вулиця Листопадова, Юліуша Словацького і фініш на театральному майдані. Ці вулиці Тернополя під час забігу будуть перекритими. За словами Романа Гаха, захід має оздоровчу мету, тому переможців не визначатимуть. Зазначу, перший такий студентський всеукраїнський забіг на дистанції «Одна миля» – це 1609 метрів – відбувся 1 червня 2018 року, до якого долучилося 15 тисяч студентів зі 100 навчальних закладів. У Тернополі студентська миля вперше відбулася у 2013 році. Такими були новини випуску. Більше дивіться уже о 17-й годині. Також слідкуйте за оновленнями на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль та на нашому сайті і YouTube-каналі. На все добре!